Працівники Лисичанського краєзнавчого музею просять місцевих жителів приносити до музею книги, меблі та посуд 20-го століття. Як до цього ставляться люди і чи готові поділитися своїми речами – про це далі у сюжеті. Лисичанин Михайло Марченко приніс до краєзнавчого музею банку з-під солоду ще в 1960-х років. В початку 60-х років моя бабуся, приїхав внучку із Харкова, привезла мені це в подарок, гостинчик такий. Я перший раз в житті спробував лимонно-апельсинні дольки, от саме в такому виді. Ну і, звісно, одразу полюбив. Зберігачка фондів музею Ольга Бушин розповідає, щороку жителі приносять понад 100 експонатів. Жителі нашого міста купили квартиру в місті з мебелью. Ну, звісно, зараз мебель потрібна вже сучасна, і тому вони звернулися до нас, нужен ли нам такий шкаф. Ми, звісно, з удовольствием прямо в цей же день пішли за цим шкафом, відреставрували його. Ці предмети працівники музею використовують в експозиціях. Наверное, каждому лисичанину знаком такой комод. И вот если мы откроем, мы увидим такие интересные духи, то есть какими раньше женщины были модницами. Обратите внимание, духи уже цвет поменяли, но сейчас уже видно, что это не нашего времени. Девочкам, модницам очень интересно смотреть на такие духи. Белая сирень. Збиратимуть предмети побуту у Лисичанському краєзнавчому музеї до 15 червня. Аліна Ященко, Лілія Калініна, Андрій Мартьянов. Події.